Вітання! Ви тільки подивіться, якої я вам краси принесла! Правда, ці квіточки виглядають химерно? Якісь ельфійські дзвоники! Деякі з цих видів дійсно мають широковжиткові назви. Ghost pipe, тобто примарна труба, або ж corpse plant, тобто трупна рослина. Направду, це квіточки родини вересових. Monotropa uniflora та Monotropastrum. А ось ця квітка належить до роду настільки рідкісного, що деякі з видів людство бачило тільки раз. Цей рід має назву Тісмія. Ці рослини такі химерні і дивні через те, що не мають у своїх клітинах хлорофілу, а отже не здатні до фотосинтезу. Живляться вони за рахунок симбіотичних відносин з вищими рослинами. Наприклад, охоче співіснують з хвойними деревами. Ну а для того, щоб отримувати поживні речовини, вони користуються посередництвом грибів, міцелій яких, як відомо, тісно співіснує з кореневою системою дерев. Рослини з такою системою живлення називають мікогетеротрофами, а дехто негарно обзиває їх паразитами. Ну які ж вони паразити? Такі гарненькі! Моторошні! Ну просто ж тобі вампірчики рослинного світу! Направду, світ сповнений цікавинками, і я маю що розповісти про них. До нових зустрічей! Далі буде!